Книги відкривають нам світ, дозволяють уявити минуле і заглянути в майбутнє. Вони тисячоліттями супроводжують людську цивілізацію, хоча не так давно вчені прогнозували зникнення книжкової культури. За свою багатовікову історію книга пережила різні етапи і ряд еволюційних стрибків. Проте вони завжди відігравали важливу роль в житті людини, в формуванні людського характеру і основних цінностей. Книга – це розвиває фантазію, розвиває людини світ. Я як читаю книгу, то як живу в тій книзі. Я проживаю життя тих героїв. Я люблю читати і совітую всім читати книги. Сьогодні світ заполонили сучасні технології, але закарпатці так само, як і раніше, продовжують відвідувати бібліотеку і читати традиційно написані книги. З дитинства привчають до цього і дітей. Так як ми є дитяча бібліотека і до нас ходять дітки, то ми робимо все, щоб читання серед дітей популяризувати, щоб вони читали якомога більше і приходили до нас якомога частіше. Звичайно, у світі сучасних технологій діти і менше спілкуються між собою, не те, що читають менше. Але ми дуже раді, що в нас є наші читачі, яких ми залучаємо з наймолодших, починаючи із садочку. Я читаю комікси про таких мишок і про котів-піратів. Часто приходжу сюди, в бібліотеку. Розповіли бібліотеці і про книги, які найчастіше обирають їхні читачі. Зважаючи на те, що вік дітей, які в нас читають від, як кажуть, нуля рочків, яким читають батьки, і до 9 класу включно по 15 років, то жанр надзвичайно різноманітний. Маленькі полюбляють енциклопедії, якісь науково-пізнавальні, тваринки, космос і так далі. Полюбляють оповідання дитячі, казочки, звичайно, віршики. А вже середня і старша ланка дітей, вони полюбляють різні такі сучасні твори різноманітних авторів, і українських, і зарубіжних, у яких описується вже художня література, в яких йдеться вже про їхнє підліткове життя і так далі. Тобто читають, можна сказати, вже про себе. Доросле покоління не менш активно читає книги і відвідує бібліотеки. Хтось вивчає наукову літературу, інші читають для душі. Зараз мені хочеться щось такого жіночого, ніжного. І ось я вибрала книжку, я ще не знаю цю авторку, Юлія Смаль, «Теплі історії з корицею». Я подивилась, що це саме той напрямок, яку я саме зараз хочу почитати. За статистикою, кількість українців, які читають книги, постійно знижується. Відомо, що лише 8% людей читає щодня. На Закарпатті ж традиційні книги і далі служать людям, незважаючи на велику кількість електронних аналогів. Чесно кажучи, я не дуже звикла до електронної книжки. Буває, що дуже зручно знайти щось, якщо треба дуже швидко щось знайти, але для мене, як графік-ілюстратор, я сама малюю книжки, і жива книжка то інше вікно в інший світ, можна сказати, ти відкриваєш, ти розгорт бачиш, дві зразу сторіночки, ілюстрації, і читаєш, і можеш фантазувати. А електронна, воно трошки, для мене воно трошки незвично. Варто пам'ятати, що читання допомагає розширити словниковий запас і межі інтелекту. Відчуваючи себе більш обізнаною у різних питаннях, людина стає більш впевненою у своїх силах і підготовленою до будь-яких життєвих викликів.